бачите, роки летять, як птахи. Прийшло 10 років, коли не стало Жені, і, чесно кажучи, ми вже з вами давно говорили, що людина живе до тих пір, поки її пам'ятають. Тому це був наш обов'язок, обов'язок школи, обов'язок друзів, сім'ї Яценко, обов'язок тих, хто цінував творчість цих людей, обов'язок зробити так, щоб пам'ять про Женю Яценко, про Тетяну Яценко залишалася в місті Южному. Цю пам'ять ми могли виразити ось таким сквером, до якого долучилося дуже багато людей. Я хотів би, щоб сьогодні, зараз, цей день, коли ми будемо згадувати Женю, піснями, які він виконував, речі, які він виконував, щоб ми ще також змогли подякувати всім людям, хто долучився до цього скверу. Це малесенький сквер. Я нічого здається, що якщо взяти велику територію, я тільки зараз зрозумів, як важко наводити порядок на території всієї України. Це дуже важко зробити. Тому що до наведення порядку на цьому скверу долучено було дуже-дуже багато людей. Ми почали з того, що коли запланували будівництво скверу, запланували поміняти тут землю на гарний чорнозем, але коли зачерпнули, виявилося, що там повністю на 15-сантиметровій глибині шар асфальту. Прийшлося вивезти 11 здоровенних машин асфальту і мусору, який там був. Потім завезли 6 чи 7 машин величезних чорнозему. Мені дуже приємно, що, чесно кажучи, я дуже мало долучився, і школа мало долучилася майже до тої роботи, але я хотів би, щоб ми сьогодні подякували, наприклад, нашому випускнику Стасу Ткачуку, який надав машину, і ми цією машиною вивозили землю. Якщо можна, поаплодуйте. Я хотів би, щоб ми поаплодували батькові нашого президента школи Марії Шаргородської, Ігорю Шаргородському, який дав нам кран, цей екскаватор, який викопував той весь асфальт і навів порядок. Я хотів, щоб ми подякували однокласнику Жені, Ігорю Діденко і його товаришам, тут присутній Геннадій Бурлаку, які зробили бордюри навколо цього сквера. Родина Сандюків, батьки наші, зробили оці нотні стани, на яких ми тут написали «Аве Марія», зробили як нотний стан, а там написали вислови з Антуана Сент-Екзюпері «Маленького принца». Я дякую нашим випускникам, які і вчора, і позавчора до ночі писали, бо виявилося, що це не дуже легка робота. Я дякую пані Марії Дрозд. Дивіться, як вона з руками стоїть, вона переживає за все. Дякую пану Ігорю Нетьосі, який сидить там біля Шевченка, теж скромно, але людина, яка безвідмовна, і ми зранку до вечора шукали щось, спорилися, але ми робили. Дякую батьківському комітету і учням нашої школи, тому що за рахунок того, що ми зібрали багато макулатури і заробили на цьому 9 тисяч гривень, 3 тисячі гривень ми потратили на квіти. Дерева нам куплено за рахунок туї, куплені за рахунок бюджету. Я відчуваю, що я ще когось не назву. Я знаю, кого я не назву. Але ми довго думали, як увічнити пам'ять про Женю. Чим можна зробити? Тобто, і один з варіантів нам підказав Миколаївський театр, де стоїть рояль. І ця ідея, по суті, не наша. Але мені щось здається, що ми її зробили краще. І тут присутній пан Валентин Мартинюк, директор електрозаводу, який зробив нам ось такий прекрасний рояль, я думаю, що ми будемо його берегти. І я думаю, що він южанам сподобається. Так вийшло, що наше місто маленьке. У нас мала історія. Але ми повинні творити якісь легенди. І, чесно кажучи, маючи Женю Яценка, маючи Владислава Терзула, ми можемо через їхні відношення до життя вчити інших людей чомусь. Тобто, ми з сьогоднішнього дня цим маленьким сквером будемо вчити людей жити так, як жив Женя Яценко. І я хотів би, щоб
щоб це було таке тихе місце, де ми могли би приходити вечором. Тут ми завтрашнього дня тут буде вечором рівно одну годину лунати пісні в виконанні Жені Яценка, щоб можна було прийти тихенько, посидіти, подумати, поспілкуватися там. І щоб це було таке місце, оазис для того, щоб наповнювати душу. Я дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли, і давайте разом проведемо цей вечір.